Офтальмолог, вчений, вчитель, художник, поет та прозаїк. 148 років виповнюється від дня народження Володимира Петровича Філатова. За своє життя він написав понад 400 наукових праць, здійснив безліч проривів у сфері медицини та провів кілька унікальних для свого часу операцій. В Одесі Філатов заснував Інститут очних хвороб та тканинної терапії, який сьогодні носить його ім'я та продовжує його спадщину. Всю життя він працював для людей, для України, для людей. І ми, зная, помня його, соблюдая традиції, заложені Володимиром Петровичем Філатовим, ми всі наші сили, всі можливості употребляємо для того, щоб нашим українським людям допомагати, лічити їх. В інституті сьогодні розробляються багато унікальних операцій та технологій, у тому числі на основі відкриттів, зроблених Філатовим. В 1912 році, коли вперше він предложив свою технологію пересадки роговиці, до сих пор, пройшло скільки років, альтернативи цьому методу на сьогоднішній день немає. Ми продовжуємо цю тему. І є у нас відділ по пересадці роговиці, і ми вперше в світі вже розроблену нами іскусственну роговицю пересадили людям. Відділення пересадки рогівки існує в інституті з дня його відкриття у 1936 році, розповідають співробітники. У той час велика кількість пацієнтів потребувала офтальмологічної допомоги. Было очень большое количество больных после Первой мировой войны, после гражданской войны. Очень много было воспалительных тяжелых заболеваний, в том числе и трахома. И, соответственно, было очень много больных с низким зрением и слепых. Поэтому эту проблему нужно было решать. Філатов, зокрема, розробив безпечний інструмент для операцій з пересадки рогівки, завдяки чому технологія стала доступнішою для широких мас хірургів. Сюда, в Одесу, в наш институт ехали больные со всего Советского Союза оперироваться. И практически мы выполняли где-то 450 до 500 пересадок ежегодно. Это было больше, чем в любой другой европейской клинике. На сегодняшний день это направление является одним из ведущих направлений института. Ежегодно мы производим более 200 пересадок роговицы, трансплантация амниотической оболочки больным с разными заболеваниями глаза. Володимир Філатов не лише одним із перших у світі провів успішну операцію з пересадки рогівки ока, він також виховав ціле покоління видатних вчених, його учнів та колег, які продовжили його дослідження. Зокрема, вони відповіли на запитання, чи можна пересаджувати рогівку дітям. Боялись детского поведения, боялись неконтролируемого какого-то касания рукой и так далее. И вот тогда уже академику после войны в 46-м году как-то пришла такая мысль, что нужно создать детское отделение. Оно было создано с единственной целью для того, чтобы определить, можно ли делать дітям пересадку роговиці. Завдання вирішила перша завідувачка дитячого відділення Інституту Філатова, довівши, що і у дитячому віці наскрізну пересадку рогівки можна робити. І сьогодні медустанова залишається єдиною в Україні, де роблять подібні операції дітям, зазначає Надія Боброва. На пам'ятному вечорі згадали і іншу видатну ученицю професора. Ми вирішили почати сьогодні з його учениці Галини Валентинівни Панфілової, якій би виповнилося 100 років з дня народження. Вона внесла великий вклад у розвиток офтальмології не тільки країни, але й світу, тому що вона пристосувала методи рентгена Вільгельма до потреб саме офтальмологічної науки. Лікар згадує ще кілька відкриттів самого Філатова, без яких важко уявити сучасну офтальмологію. Це і філатівське стебло, метод пластичної хірургії, який активно використовується, зокрема, при реабілітації військових, і ідея створення популярних тканинних препаратів. Ну, найвідоміше, мабуть, всім – це алоє. Да?
экстракт алоэ, который применяют сегодня во всем мире, по технологии Владимира Петровича Філатова. Відкриття Філатова використовується в офтальмології вже десятки років. Але заслужене визнання всесвітньої наукової спільноти вчений отримав лише нещодавно. В Соединенных Штатах было специальное заседание, на котором признали Владимира Петровича Філатова нашего как великого офтальмолога мира. І сьогодні Одеський інститут Філатова продовжує працювати за методами вченого, розвивати їх та вдосконалювати. Фахівці проводять унікальні та рідкісні операції та працюють для здоров'я як одеситів, так і пацієнтів з різних куточків України та світу.